Вітання всім глядачам каналу «Мистудіо». Це програма «Діалоги». І говоримо ми сьогодні про технології майбутнього. Гість програми Ігор Кріль, директор компанії «Трансофт Група». Доброго дня, пане Ігорю. Доброго дня. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і ми створюємо перспективи. Такий девіз одного з підприємств, одного з найуспішніших підприємств, яке ви заснували. Власне, про ці перспективи будемо говорити. Ну, зразу скажу два слова, що це означає, ми створюємо перспективи. Ми своєю працею створюємо перспективи для тих наших партнерів, з якими ми співпрацюємо. Ми розробляємо сайти, ми розробляємо їх добре, класно, сайти нормально просуваються, у них багато клієнтів, вони мають нормальний бізнес. Їхні клієнти, коли заходять на ці сайти, вони мають багато зручностей, їм цікаво, їм зручно, вони знову хочуть туди заходити і таким чином просуваючи бізнес наших партнерів. Ну, крім того, ми ще й створюємо перспективи для людей, які у нас працюють. Ми набираємо їх, вчимо, приводимо до, скажімо так, до нормального і високого професіоналізму їх, як програмістів, вони отримують нормальну зарплату і бачать, і мають свої перспективи. Тобто це для нас як комплексів. Колись декілька, скажімо так, добрих років тому ця перспектива виникла у вас в голові, ця ідея. Чому ви зацікавилися цими технологіями? Адже, очевидно, перспективу, знову ж таки, повторюється, ви в цьому бачили. Ну, це дуже далека історія. Можливо, навіть і немає змісту її повторювати, проходити, вірніше. Це було 30 років назад, навіть ще чуть-чуть раніше. Ну, 30 років назад була створена перша компанія, яка займалася розробкою програмного забезпечення. Ну, не було ніяких таких якихось думок, чому ми це будемо робити. Просто було дуже велике бажання програмувати. Було, ну, скажімо так, неймовірна тяга до програмування. Хоча я не був програмістом, а вчився зовсім на іншу спеціальність, але оця любов до програмування привела до того, що ми почали займатися цією роботою з друзями, з колегами. А зараз дійшли до певного рівня, який дає дуже велике задоволення саме від тої праці. Коли ми бачимо молодих хлопців, які приходять до нас на роботу, вони приходять, скажімо так, подаючими надії. Ну, вони не зовсім спеціалісти, професіонали. Коли через 3-4 роки дивишся на цю людину, і вона впевнена в собі, тому що в неї за плечами вже є певний досвід, вона нормально, матеріально стимульована, вона не бачить проблем в майбутньому і думає тільки про те, як рухатися. Це зовсім інші обличчя. Це велике задоволення. Розкажіть трошки більше про вашу компанію, про «Трансофт Групу». Ну, ми займаємося розробкою програмного забезпечення вже багато років. Ми розробили програмний продукт «Кіпер», який працює на теренах Закарпаття. Але зараз основним видом діяльності нашої є розробка сайтів великих інтернет-магазинів для продажі через інтернет. Нашим українським клієнтом великим є сайт «Алло». «Алло.ua» – це той сайт, який ми вже років 6 розробляємо, і ми його коригуємо, ми його змінюємо, налаштовуючи під потреби клієнтів компанії «Алло». Але в основному ми працюємо на західний ринок, ми працюємо, розробляючи саму платформу Magento, за допомогою якої у всьому світі створюють отакі інтернет-магазини. Це дуже велика і серйозна платформа, вона дуже популярна у світі. І дуже багато таких фірм, як наша, працює в Європі, в Америці, в Індії, в Китаї. Всі працюють, використовуючи цей програмний продукт для того, щоб розробляти свої сайти для своїх клієнтів. Так от ми з цією компанією ми розробляємо цей продукт, ми його коригуємо, ми шукаємо в ньому помилки, роблячи його більш ефективним. Пане Ігорю, ви згадали про те, що є дуже багато перспектив для працівників у вашій компанії. Взагалі, IT-сфера. Зараз вона у всіх на слуху. Чуємо, що багато молоді хоче йти працювати саме в цю сферу. Чи вистачає насправді робочих рук? Їх не то, що не вистачає, їх просто катастрофічно не вистачає. Якщо ми говоримо зараз про Мукачево, то всі люди, які працюють у нас в Мукачево, вони прийшли до нас, не будучи спеціалістами. Деколи ми черпаємо кадри в Києві, в нас є філіал, в Ужгороді у нас є філіал, вже більш-менш підготовлені. Але в Мукачеві ми в основному робимо те, що ми проводимо курси, набираємо людей, які хочуть стати програмістами,
процесі, скажімо, перших 3-4 тижнів на цих курсах ми відбираємо тих людей, які не просто хочуть, але ще й можуть, які готові вкладувати себе, свій час на те, щоб ставати кращими спеціалістами. Тих людей ми вже стараємося більше, так, серйозніше обучати. Потім беремо їх на роботу, беремо спочатку тестувальниками програмного забезпечення. Вони процеси цієї роботи потихеньку починають розуміти, чим вони можуть займатися. І тоді, знову ж таки, найбільш талановитих, найбільш бажаючих, найбільш тих, які дійсно готові трудитись над собою, ми їм пропонуємо і допомагаємо стати програмістами. От таким чином ми черпаємо кадри в основному. Чи йдеться про те, що це має бути молодь певної вікової категорії, випускники певних навчальних закладів? Ну, не зовсім, не зовсім. Я би не акцентував питання на молоді. Знаєте, десь декілька тижнів тому я прочитав в інтернеті стаття Аваль Харарі, американський історик. Він говорив про проблеми людства. І одну з проблем він визначив, в перспективі мається на увазі, одну з проблем як марне населення. Тобто люди, які втрачають роботу через те, що йде серйозна автоматизація життя, і вони просто стають непотрібними їхні професії. Для прикладу, водій вантажної машини далекобійник. Йде до того зараз на Заході особливо, що такі машини не будуть керуватися людьми, вони будуть працювати автопілотом. І ці люди будуть втрачати роботу. Куди їм іти, що їм робити? Звичайно, прогрес буде пропонувати їм здобувати інші сфери. Одна із таких сфер – це є програмування. Але це якраз і є проблема, що людина, наприклад, в 50 років, в 40 років, вона вже може не мати тих стимулів, може не мати тої пам'яті, того бажання, яким вона має 20-30 років чомусь навчатись. І такі люди будуть створювати собі проблеми і будуть створювати проблеми для суспільства, тому що їх буде ставати все більше. Оце марне населення, воно їх треба переувчувати. І одна з галузей – це якраз є програмування. То ми говоримо про те, що якщо ми зараз говоримо про якісь стимули для молодих людей, то ми говоримо про стимули не тільки молодих людей. До нас приходять і 35, і 40-річні, і 45-річні. Останнім часом ми на роботу взяли одного працівника, який в минулому був військовим, але захотів перевчитися, і зараз в достатній мірі успішний програміст. Тобто я не кажу, що треба такі молоді це робити. Треба робити всім, хто хоче. І ми тим людям можемо допомогти. Ви кажете, що ви цим людям готові допомогти, власне, і знаєте, це насправді серйозна проблема, зважаючи на ринок праці, зважаючи на те, що певні професії вже насправді не потрібні. Чи є охота в людей вчитися, чи є охота приходити шукати себе? Це питаю вас, скажімо, не як керівника успішного підприємства, так і як людину, яка живе в цьому середовищі. Адже ми бачимо, що ось якраз цей вік, який їх зараз прийнято назвати середнім, він дійсно великий прошарок людей стає нікому не потрібним. Куди їм іти? На вулицю, традиційно заробітки, на біржі праці ставати. Ну і це потім суспільство маргіналізується якимось чином? Ну це, очевидно, має якісь глибші трошки вже речі за собою. Ну, є оця проблема, що ви кажете. Скажімо, попередня моя відповідь, попередні мої слова, вони в деякій мірі були стимулом знизу. Оскільки, скажімо, для рішення будь-якої проблеми завжди є надійний метод кнута і пряника. Так, і це якраз, коли я говорив про те, що ситуація складається таким чином, що постійно в перспективі потрібно будуть відпадати деякі професії і потрібно буде перевчатися. Тобто варіантів нема. Хочеш, не хочеш, змушений. Ну, є другий момент в цьому методі, є метод пряника. Тобто це те, що людина, яка зможе, захоче себе пересилити, вкласти себе в свою працю, в свій час, в перенавчання, то він отримає дуже, дуже нормальні, стабільні фінансові умови, оскільки в галузі програмування зарплати досить високі. Можемо говорити про цифри? Можемо, звичайно, що можемо говорити в загальному про цифри. Для прикладу, 5 років назад ми мріяли, в нас серед керівництва фірми дуже хотіли досягти того рівня, щоб наш середній програміст отримував зарплату в еквіваленті долара 1500. Ми мріяли про це. Ми зараз, скажімо так, середній програміст за 1500 працювати не буде.
Він собі знайде на ринку праці України дуже легко і без проблем знайде роботу і буде отримувати більшу зарплату. Тобто цей ринок постійно стимулює підняття заробітної плати, оскільки він відкритий. Тут не можна так сказати, що от я сьогодні працюю в Україні, отримую таку зарплату, завтра поїду в Польщу і буду отримувати більшу. Не треба їхати в Польщу. Можна сісти вдома, укласти контракт з Австралією, чи з Польщею, чи з Америкою, фірмою будь-якою, і робити роботу на своєму комп'ютері, і отримувати гроші звідти. Тобто тут ринок взагалі не має ніяких обмежень і меж. Зарплати досить високі, і вони постійно зростають. І це добре, це в принципі добре, тому що появляється більше стимули. Якщо появляється стимули, значить ми можемо отримати додаткових людей, які захочуть стати програмістами. І ми, в принципі, завжди тільки раді, коли такі люди появляються. Ну, власне, абсолютно не на правах реклами і не реклама, але як до вас потрапити? Я думаю, що багато людей почують і багатьох зацікавить. Адже, можливо, хтось десь має ці можливості, розум, знання, але не знає, куди податися. Ну, це дуже просто. А розумієте, можливості, розум, знання. Якщо є знання певні, так, то шанс потрапити до нас дуже легко. Сторінка Фейсбуку Transoft Group, сайт transoftgroup.com. Спокійно, без проблем нас знайти можете, ми в інтернеті знаходимося, звертайтеся і будемо шукати точки дотику. А точкою дотику є певна база знань, але навіть не це головне. Це бажання, стремління і цілеспрямовано працювати над тим, щоб стати програмістом. До прикладу, ще один такий момент. В нас зараз працює хлопчина досить на серйозному рівні, досить нормальною зарплатою. Він працював, він по спеціальності програміст. Але закінчивши інститут, він не знайшов роботи і працював, ремонтував машини десь в якомусь там гаражі. Коли дізнався про нас, прийшов на перші курси, щось йому не до кінця пішло. Він вернувся додому, але вже не в гараж. Він сів, почав працювати над собою. Через півроку наступний набір, наступні курси, він вже прийшов майже спеціалістом. Ми його забрали зразу, і він показав дуже хороші успіхи. Тобто головне тут – це бажання себе змінювати. Я сам програміст, я пам'ятаю, як це було. Якщо б у мене не було бажання, то я би сьогодні чимось іншим займався. Я навіть не знаю, чим. А так, саме головне, щоб людина хотіла себе вкладувати. Я вважаю, що на сьогоднішній день в нашій державі навіть складені такі умови, що та людина, яка має мету і не рахується з часом, щоб цю мету досягти, обов'язково вона досягне. Дуже цікаві речі ви розповідаєте нашим глядачам, але, власне, не можу вас не запитати про таке. Ось ви кажете, цей хлопчина закінчив інститут, так? Роботу не знайшов. Ми маємо дуже багато випускників навчальних закладів, які намагаються десь на Закарпатті отримати освіту, за кордоном, в Києві, у Львові, немає значення. І бачимо, знову ж таки, невтішні показники різних рейтингів, де ми бачимо, що закарпатські школи, зокрема, не входять топ-100 ні журналу «Фокус», ні входять 196-77 місце в рейтингу «Освіта.UA». Про що це говорить? Мало знань, що робити? Можливо, тут десь треба змінювати основу якусь? Ну, точно треба змінювати. Ви правильно кажете, я навіть про це можемо не дискутувати. Я підтверджую це, тому що коли ми приходить до нас людина, яка закінчила один з наших вузів, не хочу говорити, називати які, тому що це не має значення. Це які не візьміть, і навіть не треба говорити про Закарпатське, візьміть в Києві і так далі, чи у Львові. Вона звідти виходить з тими знаннями, які їй не дозволяють працювати успішно програмістом. І цю людину треба вчити. Головне, щоб вона хотіла це робити. Навіть деколи такі приходять хлопці, що думають, а що ти там 5 років робив, чим ти займався? Тобто наша освіта сьогодні, вона не працює над тим, щоб готувати спеціалістів. Як вони це роблять, я не знаю, я ніколи не цікавився. Тому ми десь років 5 назад прийняли рішення проводити такі курси. Ми зараз ці курси вдосконалюємо, ми вже піднімаємо їх на інший рівень, тобто ми вже вимоги піднімаємо для таких хлопців і дівчат, які до нас мають приходити на ці курси. У нас є ідея створити малу академію комп'ютеризації. Можливо, навіть будемо пропонувати батькам, щоб діти під час літніх канікул попадали до нас на такі курси. Ми їх будемо стимулювати. Ну, якщо дитині там 14-15 років, і воно літом не знає, чим зайнятися, то краще, якщо батьки зможуть дати йому комп'ютер,
бо в принципі це також потрібно, щоб він з тим комп'ютером жив і на ньому працював. Не просто там десь заходив ігри грати, а щоб він щось пробував, щоб в нього щось виходило. Бо коли в нього почне виходити, він побачить, він зможе щось по екрану переміщати, то в нього появиться стимул. Будемо стимулювати їх до вивчення англійської мови, тому що в нашій галузі незнання мови – це катастрофа. І це справжня катастрофа, якщо сьогодні подивитися на рівень тих людей, які приходять. Якщо він ще програмувати якось може навчитися, то говорити по-англійськи йому дуже важко. В нас спеціальні люди працюють, викладачі англійської мови на фірми, ми їх спеціально взяли на роботу, щоб наших людей робити більш комунікабельними. Бо ми працюємо на західний ринок, а нам потрібно знання мови. І оця ідея таких курсів, щоб стимулювати хлопчину чи дівчинку там 13-15 років, щоб вона не просто в школу ходила, а вже свідомо ходила. Щоб вона знала, для чого вона в ту школу ходить і що їй потрібно здобувати. Є така ідея. Це ідея дуже, ну, надзвичайно гарна. Я думаю, що вона дуже багатьох зацікавить. То, ну, і виходить, що, власне, якщо ви хочете мати успішних працівників, ви мусите їх самі навчити. 100%. І це, в принципі, завжди так було. Навіть якщо я ж формувався при Радянському Союзі, наші ці профтехучилища, вони, починаючи з профтехучилищ, технікум, інститут, вони забезпечували підготовку кадрів. Ну, що таке було профтехучилище? Це була установа, створена державою, держава була власником для того, щоб готувати спеціалістів для заводу, власником якого знову ж таки була держава. Так виходить, і зараз потрібно робити. І ми йдемо тим шляхом. Ну, ми не є така велика компанія, щоб дозволяти собі створювати бог зна що, але ми бачимо те, що треба зробити для того, щоб дати стимул людині, щоб вона почала над собою працювати. І це головне. Бо якщо є стимул, тоді вже можна і працювати. Ну, власне, що ми і почали? Ви створюєте перспективи. Ну, так. Да, оце наш такий слоган десь років 5. Зараз ми будемо його змінювати, ми йдемо трошки вже до іншого. Тобто будь-яка людина, яка розвивається, вона повинна себе змінювати. Вона повинна, можливо, по-іншому навіть одягатися, щоб зовні це сприймалося. І в тому числі і повинна по-іншому нести себе суспільство. На зараз ми над тим дуже серйозно працюємо, тому що ми хочемо вийти вже більш серйозно на ринок Європи і Америки. Що скажете закарпатцям? Молоді трошки старшого віку, на сам кінець. А що тут говорити? Я думаю, що кожен будує своє життя сам. І немає значення, який вік. Немає значення. До нас приходили навіть один чоловік, на курси ходив, йому було 50 років. І коли ми йому запропонували, щоб він прийшов до нас тестувальником для початку, то він сказав, ні, я вже собі знайшов роботу програмістом. Уявляєте? Яка проблема? Тим більше, що зараз є дуже багато людей, які дійсно є проблема з роботою, так вклади себе, віддай себе. Ми привикли брати все від життя, але ніколи нічого тобі не дається, якщо ти сам не даш. Треба спочатку щось віддати. Коли ти віддаєш, тоді в тебе появляється можливість і появляється удача. Удачі без особистих кроків ніколи не буває. Пане Ігорю, знаєте, ваша розповідь дуже надихає. Вона дуже мотивує. Ви оптиміст і вірите в те, що все буде добре? Я не сумніваюся в тому. Я завжди був оптимістом. З мене деколи навіть мої колеги кипкували, що там... Якщо вже було настільки класно, то придумував собі сам стимули. До тих стимулів йшов, а потім дивився, ага, то, що було вже десь недобре, десь було тяжко, то воно вже там ззаду. А попереду перспектива. Розкрийте нам секрет, які стимули зараз ставити перед собою? Я особисто? Так. От мені колись, мій син, коли я ще там займався трохи політикою, то він казав, кидай цю справу, займися бізнесом. І я розумів, що так було би добре, але в мене якісь не було таких дуже великих стимулів бізнесом займатися. То зараз я вам скажу чесно, я побачив, наскільки це цікаво, наскільки це корисно може бути, коли вдасться зробити те все, що ми намітили. Ми дійсно за 3-5 років дуже сильно змінили свої підходи в бізнесі, ми змінили компанію, ми змінили зовнішнє наше оточення. І коли я бачу, як це відбувається, для мене це головний стимул. Якщо років через 2 ми досягнемо того, чого ми сьогодні хочемо, то а що ще треба тоді у житті хотіти? Дякую вам. Я вам також дякую.
Тож надихайтеся такими позитивними прикладами і не забувайте, все в нас буде добре. Говорили ми сьогодні з директором компанії «Транссовгрупа» Ігорем Крюлем. Побачимось, все буде добре.